Людмила 18 років пропрацювала на заводі зі студентських років. Спочатку диспетчеркою, а через 5 років жінку підвищили, стала інженеркою. Та підступна хвороба вклала жінку на операційний стіл. У мене була кила міжпозвоночних дисків, і мене прооперували 3 рази. На жаль, так вийшло. Поставили титановий імплант. Ну, якби якісь складнощі з цим з'явилися далі, так? Там тяжко пересуватися, багато там бути в одному положенні. Через інвалідність про кар'єру інженера довелося забути назавжди, а пошук нової роботи закінчився нічим. Роботодавці майже не розглядали резюме претендентки з інвалідністю. Жінка даремно хвилювалася. Керівництво заводу не планувало її звільняти. Навпаки, запропонували керівну посаду. Тепер вона директорка департаменту закупівель. Там, де вже більш зручніше стало працювати, так? Тому що не треба там їздити весь час на машинах, там бігати по складах і так далі. А зараз у мене більш кабінетні умови праці, ну, що так більш сприяє так, моєму стану. Це мій другий дім. То залишитися іменно тут працювати для мене було важливо. Так має чинити соціально відповідальний бізнес, каже представниця підприємства. На заводі працює на 2% більше людей з інвалідністю, ніж того вимагає держава. Квота згідно із законодавством України 4% від загальної кількості працівників. Люди працюють на різних участках. Это как рабочий персонал, это работники всех специальностей, то есть может быть токарь, шлифовщик, фрезеровщик, также и инженерно-технический персонал, это технологи, это конструкторы, это может быть руководитель. Мы подходим индивидуально к определению каждого рабочего места, контролируем создание всех условий работы инвалида, согласно їх заболіванню. Держава стимулює роботодавців брати людей з інвалідністю, кажуть у міській інспекції з питань праці та зайнятості населення. Компенсує витрати на облаштування їм робочого місця, а за працевлаштування – грошова допомога до 100 000 гривень. Але за недотримання квот – штраф. Зараз законопроектом пропонується альтернативний механізм підтримки людей з інвалідністю на вибір. Або працевлаштувати особу з інвалідністю на спеціально облаштоване робоче місце для них, або сплатити цільовий внесок на підтримку їх працевлаштування до спеціального фонду державного бюджету. Кошти з цього фонду будуть цільово витрачатися для тих роботодавців, які готові створювати, облаштовувати робочі місця. Наразі в Україні близько 3 мільйонів людей з інвалідністю. З них лише майже кожен 4-й має роботу. Зміни до законодавства мають покращити ці показники. Антоніна Чайко та Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».